Ще одна болюча втрата для громади Луцька. Захищаючи незалежність України, на війні поліг мешканець села Забороль Олександр Літвінцов. Герой загинув на 29-му році життя, коли все ще було попереду. Як Олександра Літвінцова проводжали в останню дорогу всім селом? Далі. Все село Забороль у скорботі. Прощаються з молодим, роботящим і відповідальним Олександром Літвінцовим. Він ще не встиг створити власної сім'ї, лишив по собі згорьованих рідних. Герой поліг за Україну на 29-му році життя. На війні був стрільцем стрілецького батальйону. Захисник загинув 16 грудня минулого року, виконуючи бойове завдання біля селища Першотравневе, що на Харківщині. У собор Святої Богородиці прийшло чи не все село віддати останню шану Олександру. Яким був герой, пригадує його вчителька. Що останні дні, коли ми вже знали, що він повернувся, ми багато згадувалися в думках, згадувалось дитинство, який він був в школі. Він був дуже доброю дитиною і він був дуже слухняний. Він з дитинства знав, що таке праця, знав, що таке піклування. І, мабуть, зараз ми всі повинні йому бути вдячні за те, що він був людиною, тому що він віддав за нас найцінніше те, що в нього було, це своє життя. І зараз все село вийшло і стояло на колінах у вдячності Сашкові за те, що він зробив для нас, і не тільки для нас, а і для майбутніх поколінь. Вічна пам'ять герою і дяка батькам, які виховали такого сина. І слава Україні, слава героям. Тільки найкращі спогади про Олександра Літвінцова і у директорки Заборольського ліцею, де навчався герой. Він хороший, слухняний, завжди готовий прийти на допомогу. Важко йому було, він вже і в 11 класі старався заробити собі якусь копійку, але школу він ходив, закінчив міжшкільний комбінат, здобув свідоцтво водія категорії С, влаштувався на роботу. Ну, він наш герой, він є прикладом для наслідування, це мужня, хоробра дитина, яка, незважаючи ні на що, і якби доля його не склалася тоді, пішов захищати нашу незалежність. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті такою світлою людиною, якою ми його знали ще зі шкільних років. Був відповідальним працівником, завжди готовим прийти на допомогу, згадують про захисника його колеги. Це був послушний, доброзичливий, завжди виконував свої, свою роботу, відповідно ставився до своїх, все, що і входило в його обов'язки, що і не входило. Ну, старався допомогти всім. Це молода людина, крепкий, міцний, здоровий, саме тільки в розцвіті, де б жити, працювати. У нас робота нелегка, це сільське хазяйство, там треба і силу, і вміння, і розуміння. Завжди ніколи не відказувався, завжди приходив сам, питав. Ну, як хлопець, якому до 30 років. Що тут говорити? Тим більше був неудружений, хоча тут і треба було і сидіти, часом можна. І де би, може би, і пішов би, де би поїхав, ні, робота є робота, і так далі, і так далі. Був відповідальний. Важко знайти слова вдячності та втішити родину, яка втратила сина, брата. Героїв, які віддали за нас свої життя, ми маємо пам'ятати завжди. Скорбне наше серце у тому, що немає сьогодні уже поміж нас воїна Олександра. Але ми віримо, що вінець слави, який Господь уготовує кожному, хто віддасть свою душу за братів своїх, хто матиме велику нагороду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І що би не сталося, як би
біля нас, нам важко не було, ми знаємо, що такі герої є, будуть на нашій українській землі, які стануть і захищатимуть. Поховали Олександра Літвінцова з усіма почестями на кладовищі у селі Забороль. Вічна шана герою та співчуття його родині. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Забороль для новин на часі. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана усім полеглим землякам.